Привіт! В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні поговоримо про санкції. Це нині модно. Ось США запровадили добрячий пакет санкцій стосовно російських олігархів. Ось Порошенко сказав, що Україна ці санкції підтримує. А ось українські олігархи, які всупереч санкцій торгують з Кримом, ведуть в ньому свій бізнес, і їх чомусь ніхто особливо не помічає. Ми вже робили загальний огляд цієї проблеми, але сьогодні поговоримо конкретно про Дмитра Фірташа. Є у пана Фірташа такий завод хімічний, називається «Кримський титан». Знаходиться зрозуміло де. Після анексії Криму фізично один завод розділився юридично на дві компанії. Одна українська, інша російська. І ось поки Порошенко санкціює, Фірташ всупереч українського законодавства постачає на свій кримський завод через закритий порт українську сировину. Він веде бізнес в Криму, він сплачує податки в Росії, не сплачує їх в Україні, але хімічні відходи він повертає на українську землю. Їздила з забрудненими землями Анастасія Шевченко. Теплохід «Нафторудовоз 45М» заходить до акваторії порту Херсон. На нього вже чекають працівники СБУ та прокуратури. Цей корабель – важлива ланка ельменітової схеми олігарха Дмитра Фірташа. Незаконної поставки з України до Криму ельменітової руди, яка необхідна хімзаводу Фірташа на півострові. Ухвалив клопотання задовольнити накласти арешт на судом «Нафторудовоз 45М». Це перший арешт корабля із ланцюжка схеми, яка діяла роками, адже українські закони та західні санкції Фірташ обійшов майже ідеально. Ельменітову руду добувають у Житомирській області. Перевезення її напряму на півострів – це порушення режиму санкцій. Тому з 2015 року руду везуть до Одеси, а звідти на папері експортують до російського порту Кавказ. Але насправді в Росію сировина взагалі не потрапляє. Посеред Керченської протоки її перевантажують на російські сухогрузи, які йдуть у Керч, закритий українським законом для заходів суден порт. У 2016 році таким шляхом фірташівське підприємство «Вальки Ільменіт» ніби експортувало до Росії щонайменше 130 тисяч тонн ільменітового концентрату. Ви в курсі, що на території вашої області діє ТОВ «Валки Ільменіт»? Ви так переживаєте за доходи Фірташа і окупованого Криму? У вас заборонено видобуток стратегічної сировини. Якої холєри ви його поставляєте в окупований Крим? Після того, як на контрабанду відреагувала прокуратура, схема змінилася. Ільменіт до Керчі почали завозити через Туреччину. Таким маршрутом пройшло і заарештоване у Херсоні судно. Його власник переконує, що технічно закону не порушив. Отримавши замовлення на фрахт нашого судна, ми перевірили, чи дозволений до перевезення був вантаж, чи не є під санкціями вантажовідправник чи вантажоотримувач, і куди нам слід доставити вантаж. Вантаж доставлявся до порту Кавказ. Тобто жодних нормативних актів України нами порушено не було. Увага! Ось те, про що говорить капітан, це правда. Він лише одна маленька ланочка у цьому ланцюжку, і ланочка законна. Там взагалі кожна окрема маленька ланочка законна, але загалом це ланцюжок нахабної контрабанди. Порушення санкцій – єдиний спосіб для Фірташа зберегти свій прибутковий титановий бізнес. Без української сировини ільменітової руди фірташівський кримський титан зупиниться. А плани на нього в олігарха великі. Були. За 2 роки до анексії потужності цього заводу планували збільшити вдвічі. На відкриття нового цеху титану Фірташ запросив особисто Віктора Януковича перерізати стрічку.
Мы сегодня занимаем порядка 2,5% рынка европейского всего, крымский титан. У нас есть план выйти, скажем, до 8% мирового рынка. На той час Фірташ контролював повний цикл титанового виробництва. Родовище ільменітової руди у Житомирській області, комбінати зі збагачення цієї руди і кримський титан, який перетворював руду на готовий продукт – діоксид титану. Навіть після заборони вантажоперевезень руду ще 8 місяців безкарно доставляли до Криму залізницею, аж поки гілку не перервали учасники громадянської блокади. І тоді виникла морська ільменітова схема. У 2018 році в схемі уперше з'являються судна під українським прапором. Одне з них і затримують у Херсоні. І Старпом погодився розповісти, як ця схема працює. Судно закрыло границу в Турции, закрыли тюрьма и вышли из порта назначением на порт Кавказ. Получили корректировку, что вставать на рейдовую стоянку порта Кавказ, 451-я, для оформления прихода властей российских, и будет выгрузка производиться на якорной стоянке. За документами і відправником ільменіту з турецького порту і його отримувачем вказана одна і та ж компанія – Центр оптимальних технологій. Тут на англійській мові зачитую Center of Optimum Technologies, Russian Federation. ЦОТ – це російське представництво українських хімічних заводів Фірташа. У 2017 році ЦОТ відправила до Криму більше 85 тисяч тонн ільменітового концентрату за митними документами виробництва Іршанського комбінату у Житомирській області. У схемі задіяли 7 суден, які здійснили 29 рейсів. Для ризикованих рейсів використовують настільки старі теплоходи, що один розламався навпіл просто в рейсі. Попри палку підтримку українською владою західних санкцій і навіть епізод з арештом одного з десятків суден, що працюють в ільменітовій схемі, складається враження, що над Фірташем тримають чарівну парасольку. Інтенсивність поставок до Криму у останні місяці зросла. У Фірташа накопичують великі запаси ільменіту. Тепер, окрім Керчі, його складають ще й під Євпаторією. І ці запаси ільменіту Фірташу знадобляться. В нього все настільки непогано, що кримський титан планує будувати новий цех за 30 мільярдів рублей. Що залишається Україні? Шкідливі відходи. Їх кримське підприємство Фірташа скидає на територію Херсонської області. Після анексії півострова Росією завод Дмитра Фірташа опинився на окупованій кримській території, а накопичувачі відходів хімічного виробництва на вільній Херсонській. Звідси до заводу «Титан» менше кілометра. Як менше кілометра і до найближчого населеного пункту – село Червоний Чабан. Місцеві в цій водоймі ловлять рибу та навіть купаються. Поблизу цих озер на території Херсонської області знаходиться 2 хімічних накопичувача від заводу. Доки сам завод у Криму перереєстрований на російську компанію Фірташа, звалищем відходів управляє його українська фірма, яка вже 3 роки не сплачує екологічний податок, обмежуючись копійками за оренду більше 1000 гектарів землі. У 2016 році надходження з оренди земельних ділянок, які орендував ПрАТ «Кримський титан», склали за 2016 рік 1 мільйон 129,3 тисяч гривень. Та дохід від хімічного підприємства громадам обходиться дуже дорого. В кожен дом можете зайти, і в кожному домі хворі люди. А чим? Ну як? Багато паралізованих, ноги відказують. Я в онкоцентрі на учет їздю, все. Майже в кожному? Батько 25 років паралізований був. Мати в даний момент працювала доярка 33 роки, вона не ходить, тому що в неї ноги відказують, ноги пухлять, на костях такі шпаки наростають, все це, тому що і вода в нас тут технічна. У селі мешкає майже 1500 людей. У місцевій школі навчається 100 учнів.
Большинство дети, конечно, здесь дуже болеют, головные боли, так же, как и взрослое население. Очень влияет, особенно когда завод поворачивает сюда трубы, дым идет. Это очень, конечно, влияет. Збільшення кількості онкохворих відзначають і у місцевій лікарні. З 2012 року, відколи «Титан» збільшив потужності, кількість онкохворих у селі збільшилась на 50%. Я робив просто 7 років, я робив на титановому заводі. Виброс, звісно, кольору білого. Він осідає разом з туманом, тобто якщо немає такої сирої погоди, то він не сідає. Тут же, як буває виброси, кислота, навіть більйо висить, воно в цяточки або в дирочки. Вивішаєш більйо, і як вітер з моря, це читається, як у нас, на дощ, і повертаються виброси, дим іде прямо на нас. Незважаючи на погіршення здоров'я людей, грошей за шкоду екології підприємство не платить з приголомшливої причини. На думку Херсонської податкової, після окупації Криму завод Фірташа взагалі не працює. Звідки така інформація? З самого заводу. Згідно з повідомленнями підприємства, екологічний податок не сплачується у зв'язку з тим, що на підприємстві була відсутня виробнича діяльність. А знаєте чому? Та Крим же окупований. Водночас перевірка екологів у 2016 році виявила значне перевищення забруднення ґрунтів. Приміром, вміст заліза у парку завищений у 142 рази. Перевищення кількості забруднюючих речовин в ґрунті може призводити як наслідок до погіршення якості питної води. Перевірити забруднення води у озерах нам допомагає вчений Херсонської гідробіологічної станції. Перша проба води з найбільш наближеної до хімічного заводу водойми. А це вже прісні природні водойми, які знаходяться поблизу населених пунктів, що знаходяться біля хімічного заводу. Беремо проби води і звідси. Третій зразок питної води беремо з водогону у школі. Проби аналізуємо у 2 місцях – Київській сертифікованій лабораторії та на Херсонській гідробіологічній станції. І якщо щодо першої проби думки лабораторії і станції розійшлися, то в аналізі прісної та шкільної води всі експерти були одностайними. Повышенное количество фосфора, железа, также высокое значение pH. По результатам независимой лаборатории, которые вы отправляли данные пробы воды, также выявлено значительное количество сульфатов, медь, хром. То есть эти вещества в воду не могли попасть естественным путем. Вода з водогону села, яку вживають і учні школи, теж не відповідає санітарним нормам. Химанализ показал повышенное количество фосфатов. В них, значит, в этой воде также зафиксированы были нефтепродукты. А це вже Київ, бізнес-центр «Парус». Донедавна половина будівлі належала Фірташу. І саме тут тепер прописана його кримська хімія. У відповідь на наш запит до компанії Ukrainian Chemical Products щодо діяльності її армянської філії заводу «Кримський титан» ми отримали куцу відповідь від компании Group DF. Сейчас вопросы работы любых бизнесов в Крыму избыточно политизированная тема. А политику мы не комментируем, согласно информационной политике группы. Іронічно, що в той же час окупаційна влада Криму оштрафувала кримський титан Фірташа на еквівалент у майже 100 мільйонів гривень за недостовірну інформацію про викиди. Українські ж податківці лояльніші. Вони вірять, що завод взагалі не працює. А й справді, навіщо Фірташу платити двічі? Щодо
таке правильне сумісництво? Це коли ти в одній ролі керівник компанії, що торгує різним комп'ютерним залізячам, а в іншій працівник IT-департаменту великої державної структури. Наприклад, Генеральної прокуратури України. І тоді ти на робочому місці можеш однією рукою планувати закупівлі, а іншою збільшувати власні продажі. Профіт! А коли цю оборудку викриють і почнеться кримінальна справа, розслідувати її будуть родичі твоїх бізнес-партнерів, бо світ тісний. Далі про це Максим Апанасенко. Якщо не можеш щось побороти, очолюй. Цей давній принцип успішно використовують українські чиновники і силовики, але з невеличкою поправкою, бо для чого очолювати, якщо можна просто передахувати? З початку 2017-го левову частку держзамовлень Генеральної прокуратури, пов'язаних з IT-сферою, почала отримувати молода і невідома досі компанія IT-платформа. Фірма, що не мала жодного досвіду у держзакупівлях, стрімко знайшла й інших державних замовників. А каса юної IT-платформи тим часом перевалила за 150 мільйонів гривень. Понад 30 з яких компанії сплатила Генпрокуратура. За техпідтримку інформаційних систем, постачання ліцензій і навіть розвиток ЄРДР. Того самого реєстру, в який внесені всі досудові розслідування правоохоронних органів. Як новачку на IT-ринку вдалося отримати такі підряди? Розшукавши офіс компанії, ми зрозуміли – новачок вона лише формально. Радше молодий клон вже відомого гравця. Гравця, діяльність якого розслідує сама ж Генпрокуратура. Вулиця Підгірна. Тут прописаний новий IT-улюбленець ГПУ. Сіра і звичайна офісна будівля в столиці. Але зі своїм секретом. Дуже зручно мати офіс, який виходить одразу на дві вулиці. Це Печеніська, а ось тут починається вже Підгірна. Будівля одна, а адреси зовсім різні. Та вхід до офісів один. Ось тут, на Печеніській. І веде він не лише до нового підрядника ГПУ, а й до колишнього ветерана IT-закупівель – фірми BMS Consulting. Після Майдану розслідування проти БМСу почали Служба безпеки та Генпрокуратура. Перші підозрюють BMS Consulting у ненаданні послуг, за які у 2012-2015 роках сплачувалися десятки мільйонів державних гривень. Другі – у змові зі службовцями ГПУ і завищених цінах на тендерах. У липні 2016-го своє слово сказав Світовий банк. Тут повідомили про відсторонення ряду українських IT-компаній від своїх тендерів через виявлені факти корупції. І однією з цих фірм була BMS Consulting. Тоді все це айтішне суспільство було таке шоковане насправді. Тому що БМС була така велика фірма, яка постійно вигравала і так далі. І тут раптом цілий Світовий банк забороняє. Те, що він її там покарав, штрафував, це таке, а головне, що він їй заборонив брати участь в тендерах наступних у Світового банку. Держзамовлень у BMS Consulting поменшало і скоро майже не стало. Та за місяць після заяви Всесвітнього банку було зареєстровано IT-платформу в будівлі, де базувався BMS Consulting, і вихідцями з неї. Адже бенефіціарами засновника юного переможця держтендерів вказані колишні співробітники скандального BMS Consulting. А от з директором IT-платформи Костянтином Лосінським ми познайомимо вас детальніше. Бо тут починається найцікавіше. Це прізвище ми знаходимо не лише в документах компанії, але й в переліку електронних декларацій Нацагентства із запобігання корупції. Лосінський подав її після звільнення з Генеральної прокуратури. На наш запит у Генпрокуратурі відповіли, що Костянтин Лосінський протягом 5 років працював в управлінні інформаційних технологій, тобто завідував IT-сферою. Аби бути переконаними в тому, що директор IT-платформи і колишній службовець ГПУ – це одна і та сама людина, ми попросили надати копію письмової декларації. Під нею підпис Лосінського, а ось тут його підпис вже як директора IT-платформи. Вони ідентичні.
Тобто Лосінський працював айтішником в Генпрокуратурі в той період, коли БМС Консалтинг за підозрою самої ж ГПУ реалізовувала тут свої схеми. А нині екс-айтішник ГПУ разом з колишніми співробітниками БМСу заробляє на тендерах знову ж таки Генпрокуратури. Протягом тижня ми намагалися поспілкуватися з Лосінським. Чекайте, Та-да-да. вже передам. Давайте ваш контакт, навіть. Давайте. Не перетелефонував. Костянтин Сергійович Лосінський є на місці? Секундочку. Я вижу, что его сейчас нет в офисе. Ага, я думаю, наверное, он где-то на встрече нам. Аж раптом нам повідомили. Директор звільнився. Доброго дня, це компанія IT-платформа? Да. А мені потрібен Костянтин Сергійович Лосінський. Нема вже короткі день, всі порозходилися, і він вже не працює в IT-платформі. Ага, а де він працює зараз, не скажете? Ой, я не знаю. Не в БМС Консалтинг? Я такі, я не знаю, я вбираю, скажу, всі порозходились, праздники ж. Ага, я зрозумів. Ну добре, дякую. Лосінський справді зник. Принаймні, з усіх реєстрів. Директором тепер значиться один із засновників. Тобто, у понеділок екс-працівник ГПУ ще проводив бізнес-зустрічі у справах IT-платформи як директор. А в п'ятницю вже виявився не директором. Чи не через нашу цікавість? Щось пояснювати не захотіли і у БМС Консалтингу. Та нові старі приватні підрядники ГПУ пов'язані не лише з прокуратурою, а й з Нацполіцією. Вона, до речі, теж встигла порозслідувати справу БМС Консалтингу. У березні 2017-го Генеральна прокуратура забирає справу у Служби безпеки і передає її Головному слідчому управлінню Національної поліції. В переліку слідчих цього управління фігурує Андрій Миколайович Палєна. У соцмережах він у друзях Наталі Палєна, співробітниці БМС Консалтингу. Її сестра Тетяна Палєна нині очолює фірму засновника IT-платформи. Найвірогідніше, слідчий з управління, яке веде розслідування щодо компанії, двоюрідний брат співробітниць цієї фірми. Але це потрібно перевірити. Тетяну Палєна зустрічаємо під вже знайомим офісом на Печеніській Підгірній. Вона неохоче відповідає на питання. Я не хочу, щоб мене показували по телебаченню. Але підтверджує зв'язок з БМС Консалтингом. Ви працювали чи досі працюєте в БМС Консалтинг? Я працювала, але зараз не працюю. А ваша сестра, пані Наталя Палєна, досі Я там без працює? коментарів, чесно. Аби підтвердити інформацію про двоюрідного брата при погонах, ми навмисно не запитуємо, а стверджуємо. Ваш двоюрідний брат Андрій Палєна, він працює в Головному слідчому управлінні Нацполіції, яке розслідує справу компанії БМС Консалтинг. Ви там раніше працювали, а зараз в цьому ж офісному приміщенні ви представляєте фактично IT-платформу, яка заробляє на тендерах Без Генпрокуратури. коментарів, я дуже перепрошую, але я не можу. Ну просто підтвердіть або так, або ні. Без коментарів. Схоже, ми були праві, а от родичу слідчому виявилося не смішно. Головному слідчому управлінні передали справу по IT-компанії БМС Консалтинг. Вам відома ця назва? Ваші обидві двоюрідні сестри там працювали, Наталя Палєна і Тетяна Володимирівна Палєна. Ні. Вам цього не відомо, так? І те, що ця справа знаходиться в Головному слідчому управлінні, де ви працюєте, вам так само невідомо, так? А тепер спробуємо все дуже спростити. Тендерну діяльність однієї компанії розслідує Генпрокуратура і Нацполіція. Пов'язані з ними особи створюють другу фірму разом з працівниками першої і знову починають заробляти на тендерах. І, схоже, непогано заробляти. IT-платформа вже також встигла відзначитись у справі із завищенням цін на тендерах. Минулоріч слідчі встановили, що фірма продала Ощадбанку обладнання на майже 48 мільйонів гривень. Таке ж обладнання IT-платформа нібито придбала у іншої компанії. Дешевше. Тій у третьої і так далі. Таким чином, різниця в ціні, за думкою слідства, становила понад 14 мільйонів гривень. Між тим, силовики повідомляють, що розслідування по попередниках IT-платформи тривають, але деталі вони не розкривають. А судові засідання у справах різко обриваються і не продовжуються вже тривалий час.
Та якщо IT-платформа просто продовжує справу BMS Consulting, постачає задорого і має зв'язки з силовиками, то останні, за логікою, повинні мати з цього прибуток. Але в електронній декларації слідчого Андрія Палєна суцільна скромність. У Києві його родина власного житла нібито не має, а орендує. Ось тут, у доволі скромній частині столиці, на Троєщині. У січні тесть Андрія Палєна Леонід Бляхман став власником одразу 2 квартир та 2 паркомісць в одному з найдорожчих житлових комплексів Києва – Новопечерських Липках. Престижний район, закрита територія, охорона і власна інфраструктура. Жодного бізнесу в тестя ми не знайшли. Зате знайшли ціни на ідентичні за площами квартири у Новопечерських Липках на вторинному ринку. Це мінімум $500 000 за обидві. Ще кілька десятків тисяч доларів коштують місця в підземному паркінгу. Будинок, у якому він придбав нерухомість, зовсім новий. Тут нині ще закінчують ремонти і облаштування території. На батьків подружжя слідчого записані й 2 автомобілі Nissan Qashqai та Nissan Juke. Але користуються машинами не батьки, а слідчий з дружиною. Ось, наприклад, дружина Палєна сідає в батьківський Juke. На цьому ж авто ми фіксували її ще кілька разів. Пояснити все це міг би сам слідчий. Питання по вашій нерухомості. Ваш тесть, який живе в Маріуполі, в січні став власником 2 дуже дорогих квартир на Драгомирова. Це для вашої родини куплене, бо він не мешкає в Києві. Ви не хочете з нами спілкуватися, так? Ну, я не знаю, хто ви, чому я должен з Я вами представився, Максим Опанасенко, програма «Наші гроші». Ви не гроші». пред'явили ніяких документів. Якщо я покажу документи, ви з нами поговорите? Я спішу. Ну так ми ж поки йдемо разом. Тут 2 дуже короткі питання. Я ще раз говорю, я спішу. Врешті, діалог доходить до абсурду. Напишите письменный запрос, обоснуйте свои вопросы и получите на них ответ. А на якусь вашу особисту пошту чи куди надсилати? Есть адреси. На яку? На яку адресу? Ну вы же установили какие-то данные, точно так же установите, куда это писать. Поспішав Палєна до записаної на батька автівки. От тільки чи через наш діалог, чи через небажання втрачати ні секунди дорогоцінного часу пройшов зайвих 3 квартали. Буває. А от довго думати над тим, куди це писати, нам не довелося, бо ми зібрали достатньо матеріалу для того, щоб ним зацікавилися антикорупційні органи. Їм ми і направимо листа, в якому обоснуємо усі наші питання. А на сьогодні все. Це була програма «Наші гроші». Мене звуть Денис Бігус. Нагадаю, якщо ви увімкнулись не спочатку, знайдіть цю програму на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам у соцмережах, пишіть нам лист на електронну пошту, якщо маєте якусь цікаву тему. В телеефірі побачимо вже за тиждень. До зустрічі.